І про пожежні перегони по Вінницьку. Місцеві команди рятувальників влаштували змагання. Хизувалися технікою, гасили умовне полум'я на швидкість. Роль таких загонів неоцінена. Саме вони прибувають першими, коли пожежа трапляється у селі чи передмісті. Наскільки оснащені та спритні вогнеборці глибинки, розповім далі. Команди-учасниці, огляд конкурсу на кращий підрозділ місцевої пожежної охорони вишукувані. Доповідає полковник Бабкін. Здравствуйте, товариші. І так щороку команди пожежників Вінниччини збираються, аби показати свою майстерність вищому керівництву. Цього разу за звання кращого боролись 16 загонів. Це підрозділи, що знаходяться на балансі сільських, селищних та міських рад, а також добровольці сільгоспідприємств. Перший етап змагань – огляд стану пожежної техніки. Рятувальникам із Баланівки, приміром, було чим похизуватись. Наше МПО вже існує 4-й рік завдяки нашому голові. Ми відкрили це депо пожежне, а також завдяки допомоги польських наших колег, з якими ми вже співпрацюємо більше 10 років. Нам допомогли поставити обладнання. На другому етапі пожежники виконали прийом оперативне розгортання від пожежного автомобіля. Попідати. Основне завдання – це для того, щоб переглянули наші офіцери становище автомобільної техніки, матеріальні засоби, які знаходяться на цій техніці, оглянути технічний стан автомобілів, подивитися на формений одяг особового складу місцевих пожежних команд. Минулого року переможцем турніру пожежників стала команда зі Стрижавки. Приїхали і цього разу. Секрет свого успіху не приховують. Це наполегливий труд. Заняття з особовим складом, відпрацювання на мотиві по пожарно-прикладнім спорту і обидіна щоденна праця МНС. Але вдача посміхнулася пожежній команді із Турбова. Стрижавчани стали другими. Третє місце у рятувальників із Баланівки. Всі отримали заохочувальні призи, а переможці поїхали додому із телевізором. Ольга Сольвар, телеканал «Віта».